Доброго дня. У нас сьогодні в гостях Доброго дня. Василь Люборець. Ну, по-перше, ми з паном Василем хочемо вас їх привітати зі святами. У нас от на цей час багато таких святкових моментів зібралось. Ну, по-перше, у нас це взагалі старовинне козацьке свято, яке всі святкуємо ми, християні, це Покрова Богородиці. Далі, у нас на сьогодні новий праздник, який призначений, це День захисника Вітчизни. Далі у нас збігається з ювілеєм 70-річчя УПА. І саме в цей день, там напередодні, 80 років тому, народився наш великий патріот Степан Ількович Хмара. От бачите, скільки всього у нас з вами. Чотири свята. Приємно. Дуже приємно, всіх вітаємо. Да, вітаємо вас. І у мене таке питання, пане Василю. От ви були у Кракавці, коли там пропагувалося Михайлом Саакашвілі, що він перетне саме в Кракавці. Але щось так не сталося, і ви там це все бачили. Бачили, відчували, і я так розумію, скажімо так, це вас не підбурило, а надихнуло призначити вічі українського народу на 14 жовтня. От більш так детально про це ми хотіли би від вас почути. Ну так, Кракавці приїхало десь близько 5000 людей з усієї України. І я скажу, зразу відчувався цей дух, що звідти підемо прямо на Майдан. Але не предполагалось, да так не сталося. Чому? Так. Ну, я гадаю, із-за того, що політики втрутились в цю ситуацію, і вони кругами ходили навколо Саакашвілі, ну і чи він з ними разом, чи вони його на цей шлях наштовхнули, на який вони, так скажемо, його і зараз підштовхують. Ну, як завжди, торги пішли. Так, пішли. Три, і я скажу, ми були розчаровані. Ми були розчаровані, тому що ми розуміємо, що держава продається на захід і на схід. Між двома групами олігархів мені байдуже, хто, де там Ротшильд, де там Рокфеллер. Очолює яку, розумієте? Але розтягують Україну. Їм так само байдуже, що у нас тут робиться. От. І 14 на День захисника Вітчизни. Ми, коли виходили ходою з Бережинки, ми так і планували. Хода гідність проти корупції і свавілля саме на 14 прийти. Тобто це не після Кракавця ми вирішили, а це було вирішено набагато раніше. От. Тому в цьому питанні... Вас багато хто підтримав, і насамперед ми вас підтримали, Національна асамблея підтримала, дуже, багато хто дуже з Національної асамблеї. Чому? Ви братинам. Робите правильні рухи. Але до нас йдуть запитання, застереження. Почну застереження. Кажуть, слухайте, ви, Михайло, назначив дату 17-те. Чому ви виходите 14-го? Може ви там агенти Порошенка, ви хочете споплюжити? Я говорю, якщо з нас зроблять агентів Порошенка, добре, ми відповімо. От ваша думка, що на це ми відповімо? Відповідь дуже проста. Вона лежить отут от на столі. Нами рухає оце ось пам'ять і борг перед цими людьми. От. І не ми маємо підлаштовуватися під Михайла Саакашвілі, а він має, той, хто служить людям, тому що ми господарі, ми визначати маємо. От. Це якби формальна така сторона справи. З другого боку, тут нема ніякого протиріччя. Ми виходимо 14-го, і ми показуємо Михайлові, що ми тут господарі, що не політики, які навколо нього кружляють і йому підказують оці, вибачте, вимоги, які були точно такі в 13-му році перед Майданом. Друзі, ми ходимо по колу. Ми що, хочемо просто поміняти дупи чергові і знову піти по цьому школу? Вибачте, нам це не підходить. І це коло по граблях. По граблях, так. Тобто, вибачте, нам це не підходить.
От. Вони нас не чують, тому що я звертався до майже до всіх політиків. У мене от з Врадіївської ходи велика от, любов. До речі, ви звернулись до політиків. Так. І нам зараз дзвонять наші побратими-патріоти і дорікають. От ви звернулись там до Тимошенко, до там Порошенко, до інших. Ну що ж ви робите? Як ви можете звертатись? Ну я кажу, послухайте, люди добре, вони ж на посадах. Вони ж там хтось на посадах громадських, хто на посадах там політичних, хто на посадах державних. Ваша відповідь на це питання? Значить, це об'єктивна річ, що зараз ми на зломі тисячоліть і в світі йде оцей перехід від партійно-олігархічної системи до системи вічової мережі територіальних громад. Ми зараз маємо історичний шанс бути очолити цей процес. Тим більше, що в нас в Конституції обидві системи, і та, яка помирає партійно-олігархічна, і та, яка надходить, час якої прийшов. От. І тому, ну я вам скажу, в мене давня любов до політиків, починаючи з Врадіївської ходи, коли цей видатний борець з корупцією Ворюга Каплін пробував вкрасти у нас громадян в Радіївську ходу. От. І я з того часу я знаю, що... Тобто вони можуть вкрасти навіть, коли нічого не можна нічого вкрасти, а вони хочуть крадуть. Вкрасти. Да. Тому у них робота така, розумієте? У них робота така красти і нас розводити. І нас розводити, щоб ми чубилися, дивлячись на того, на того, на того. Люди ну, добрі. Вибачте, маленька ремарка. Ви пригадуєте слова, які сказав Кузьма Скрябін? Ну, наш побратим Андрій Кузьменко, да. Його заповіт. Оці всі тварюки повинні бути стріляні і піжені. Я б сказав спочатку друге, а потім перше. От. Так от, я до них звертаюся не як подданий, вибачте, а я гадаю, що із цим прикладом я показую людям, як треба до них звертатися. Як господар, який їм наказує. І я їм наказую, і зараз до них говорю, що люди добрі, єдиний шлях для партії зберегти своє обличчя – це створювати свого могильщика територіальну громаду. І, а коли буде територіальна громада, то партії будуть просто непотрібні. Це історичний хлам. Ну, ми зараз, як ніколи, розуміємо, призначення тих всіх партій, для чого вони існують і що вони роблять. Це інструмент в руках фінансово-олігархічних груп для досягнення своєї мети. Або якоїсь вузького кола осіб, які хочуть керувати країною, керувати іншими людьми. Або якимось клаптиком країни. Але основна мета у них – грабувати людей. Тобто вони ніколи... рядові партійці, люди, які нормальні, які вірять, як кажуть, не бійся, що тебе обдурять, бійся сам одурити. Так от, люди прості, які їм вірять, таких людей багато. От, і цих людей ми маємо, якщо хочете, виручати. От, тобто, але ми отак от публічно про це говоримо і закликаємо партійців, що люди добрі. Час партії вийшов. У вас єдиний шлях, я скажу, зберегти обличчя, і щоб не дійшло до того другого чи першого, це покаятися. А покаяння – це не значить вибачте. Покаяння – це значить усвідомити і принести гідний плід, як казав Христос, покаяння. Тобто, а що таке гідний плід, скажімо, для Порошенка? Це подати у відставку і віддати все до копійки і сказати, люди добрі, вибачте, біс попутав, і все віддаю, робіть, що хочете. Ось оце, що є покаяння для них. От, тому я розумію хлопців, які сказали, що там, як можна з ними говорити. Ви знаєте, за Україну я буду з чортом говорити, але... На своїх принципах? На своїх принципах, так. Саме так. Головне – принципи. А принципи – це яка завгодно мета, основний принцип. Визначається цінність якої завгодно мети, визначається цінністю засобів, чистотою засобів її досягнення.
А це правда, це гідність, це справедливість і свобода. Ну і це любов, і це Бог. Безумовно, безумовно. І хто проти нас, якщо з нами Бог? Дякую, пане Василі. Ну і на цьому ми з вами зараз прощаємось. З нами був в гостях Василь Люберець, звісний всім як Василь в Раді. Завтра зустрічаємося на Майдані. Так, до зустрічі. Так, до зустрічі.